Bonjour mes amis, enchantée de vous voir. Commençons notre leçon. Unité 6, leçon 57. Продовжуємо вивчення лексичної теми «En у місті». Продовжуємо нашу подорож містом. Leçon 4. І на початку пригадаємо те, що ви вже знаєте. Як можна звернутися, поставити питання, якщо ви знаходитесь у місті. Читаємо лише французьку версію. Переклад ви бачите. Разом. Pardon. Je cherche. Comment trouver? Où se trouve? C'est où? C'est loin? C'est loin d'ici. C'est près? C'est ici? C'est là? C'est à gauche? C'est à droite? Пригадуємо далі, як надати відповідь. Разом. C'est à votre gauche. C'est à votre droite. C'est tout près. C'est loin d'ici. C'est là. C'est assez loin. Allez jusqu'à la place. Traversez la rue. Je n'ai pas. Je ne suis pas d'ici. De rien. Et alors? Сподіваюсь, всі ці репліки ви вже чудово запам'ятали. А сьогодні у нас розмовно-лексичне заняття. Продовжуємо подорожувати містом. Ви вже вмієте запитати, надати та зрозуміти відповідь, а сьогодні починаємо знайомство саме з містом. Отож, qu'est-ce qu'il y a dans la ville? Що є у місті? Comment est votre ville? Яке ваше місто? Ma ville. Моє місто. Отож, наприкінці заняття ви вже зможете розповідати про місто, яке відвідували або в якому зараз знаходитесь. Починаємо. Commençons. Qu'est-ce qu'il y a dans la grande ville? Що є у великому місті? Спочатку пригадаємо те, що ви вже знаєте. Слідкуйте та повторюйте за мною. La place. Площа. La rue. Вулиця. Une école. Школа. Une université. Університет. Un musée. Музей. Un théâtre. Théâtre. Un cirque. Un parc. Un stade. La poste. Qu'est-ce qu'il y a dans la grande ville? La banque, le commissariat de police, la gare, le métro, l'aéroport, l'arrêt de bus, le restaurant, un café, un cinéma. Пригадуємо далі. Un monument historique. Un monument historique. Une cathédrale, une église, un marché, un supermarché, des magasins, des boutiques, des maisons, нове слово, des immeubles, будівлі багатоповерхівки, des immeubles, une usine. Ви бачите, скільки ви вже знаєте. Отож, переходимо далі до нових слів. Qu'est-ce qu'il y a dans la grande ville? Ви вийшли на вулицю, і що ви бачите? Une rue. Вже знайоме вам слово. Une rue. Вулиця. Une avenue. Проспект. Une avenue. Un boulevard. Un trottoir. Це, сподіваюсь, зрозуміло. Далі. Une route. Дорога. Une route. Une autoroute. Une chaussée.
Намагайтеся використовувати завжди різноманітні слова, щоб ваше мовлення було цікавим. Ще раз прочитаємо. Une rue, une avenue, un boulevard, un trottoir, une route, une autoroute, une chaussée. Merci. Щоб закріпити цю лексику, виконаємо першу вправу. Exercice 1. Разом зробимо переклад таких речень. Він повертає на вулицю ліворуч. Французьку версію читаємо разом. Il prend une rue à gauche. Ви йдете проспектом. Vous allez sur l'avenue. Ліворуч на тротуарі у вас буде поштове відділення. À gauche, sur le trottoir, vous avez la poste. Собака знаходиться на узбіччі дороги. Le chien est au bord de la route. Автомобіль на проїжджій частині. Une auto est sur la chaussée. Потренуйтеся ще читати ці речення самостійно. Qu'est-ce qu'il y a dans la grande ville? Йдемо вулицею, що ми бачимо, зустрічаємо далі. Перехрестя. Un carrefour, un carrefour. Світлофор. Un feu rouge, un feu rouge. Пішохідний перехід. Un passage clouté, un passage clouté. Ще раз. Un carrefour, un feu, un passage clouté. Un carrefour, un feu, un passage clouté. Clouté. Exercice 2. Закріпимо цю лексику. Він йде прямо до перехрестя. Разом. Il va tout droit jusqu'au carrefour. Il va tout droit jusqu'au carrefour. Він переходить на червоне світло. Il traverse au feu rouge. Il traverse la rue au feu rouge. Він переходить по пішохідному переходу. Il traverse un passage clouté. Il traverse un passage clouté. Carrefour, feu rouge, passage clouté. Carrefour, feu rouge, passage clouté. Йдемо далі, і що ми бачимо? Une rivière, une rivière. Як її перейти? Un pont, міст, un pont. Une rivière, un pont. Une rivière, un pont. Exercice 3. Закріпимо лексику. Він перетинає міст. Il traverse le pont. Il traverse le pont. Він підіймається по мосту. Il monte le pont. Il monte le pont. Il traverse. Il monte. Il descend. Він спускається. Il descend du pont. Il descend du pont. Я на березі річки. Je suis au bord de la rivière. Je suis au bord de la rivière. У Франції багато річок. En France, il y a beaucoup de rivières. En France, il y a beaucoup de rivières. Le pont, la rivière. Le pont, la rivière. Продовжуємо наш шлях. Un quartier. Un quartier. Квартал, район міста. Un quartier. Un centre. Un centre. Un banlieue. Передмістя. Un banlieue. Un quartier. Un centre. Un banlieue. Un quartier. Un centre. Un banlieue. Banlieue. Exercice 4. Читаємо разом. Це карта районів Парижу. C'est la carte des quartiers de Paris. C'est la carte des quartiers de Paris. Я живу, мешкаю у центрі Парижу. J'habite au centre de Paris. J'habite au centre de Paris. Він живе у передмісті Парижу.
Il habite au banlieue de Paris. Il habite au banlieue de Paris. J'habite au centre de Paris. Il habite au banlieue de Paris. Я впевнена, що у вас все виходить. Отож, узагальнимо лексику, яку зустріли протягом виконання цих 4 вправ. Повторюйте за мною, слідкуйте, обов'язково вголос повторюйте. Une rue, une avenue, un boulevard, un trottoir, une route, une autoroute, une chaussée, un carrefour, un feu rouge, un passage clouté, une rivière, le pont, un quartier, un centre, un banlieue. Exercice 6. Ви вже готові перейти до розгляду першого тексту. Lisez et traduisez le texte. Це турист, який вперше відвідує Париж. Він розповідає про місто, як він пересувається містом та що він бачить. Отож, читаємо разом, а переклад ви зробите самостійно. Je suis un touriste. Aujourd'hui, je visite Paris. Je veux voir toute la ville. Elle est grande. Mais j'ai la carte. Maintenant, je suis au centre de Paris, dans la rue centrale. Je vais l'avenue, puis je traverse le boulevard. Sur les trottoirs, il y a beaucoup de passants. La chaussée est assez animée. Il y a trop de voitures. Je traverse un passage clouté au feu rouge. Je vois des monuments historiques. C'est intéressant pour moi. Je fais des photos. Ma promenade est longue. Parce qu'à Paris, il y a beaucoup de quartiers. Et à l'heure, je vois la rivière. Elle est belle. C'est déjà le soir. Je monte le pont et j'admire la ville. J'aime Paris. Отож, перечитайте самостійно цей текст, зробіть переклад, а потім racontez. Спробуйте його розказати. Racontez. Намагайтеся не підглядати у текст. Саме завдяки вашій розповіді ви зможете краще запам'ятати нову лексику. Bon chance! А зараз переходимо до дуже цікавої частини нашого заняття. Les écoliers français parlent. Французькі школяри розповідають. Lisez et traduisez 5 textes où les écoliers français parlent de leur ville, puis racontez de votre ville. Розглянемо 5 текстів, де французькі школярі розповідають про свої міста. Саме ці тексти допоможуть вам підготуватися до розповіді саме про ваше місто. Отож, будьте уважні. Exercice 7. Le texte numéro 1. Lisons et traduisons. Перший текст. Прослухайте цей текст, прослухайте переклад, а речення кожне повторюйте за мною. Наше місто маленьке. Notre ville est petite. Ми дуже любимо його вулиці, бульвари та парки. Nous aimons beaucoup ces rues, ces boulevards et ces parcs. Його будівлі білі, блакитні та бежеві. Ces immeubles sont blancs, bleus et beige. Вони невисокі. Ils ne sont pas hautes. Є також будинки. Il y a aussi des maisons.
Біля кожного будинку є гарний сад. Près de chaque maison, il y a un beau jardin. На центральній площі можна побачити різнокольорові квіти. Sur la place centrale, on voit beaucoup de fleurs de toutes les couleurs. Ми часто ходимо до стадіону. Nous allons souvent au stade. У нашому місті є 3 кінотеатри та театр. Notre ville a 3 cinémas et un théâtre. Це дуже гарне місто. C'est une belle ville. Ваше завдання – lisez et traduisez, puis racontez. Кожен текст після перегляду обов'язково racontez, розповідайте самостійно. Тренуйтеся розмовляти французькою. Parlez français. Exercice 8. Le texte numéro 2. Читаємо разом, потім ви самостійно робите переклад та розповідаєте цей текст. Lisez, traduisez et racontez. Ma ville. C'est une ville verte. Elle a de nombreux parcs. Les gens se promènent souvent le dimanche dans un parc. Dans ma ville, il y a des immeubles modernes. J'aime bien ma rue. Il y a beaucoup de magasins d'alimentation et des boutiques de vêtements, pas très chères. Попрацюйте з цим текстом самостійно. Exercice 9. Наступний текст. Dans ma ville. Те ж саме завдання. У моєму місті є великий парк, де багато дерев, є багато автівок та будівель. Dans ma ville, il y a un grand parc avec des arbres et beaucoup de voitures et d'immeubles. Туристам подобається гуляти вулицями та фотографувати пам'ятники. Les touristes aiment se promener dans les rues et prendre des photos des monuments. Вони купують сувеніри. Ils achètent des souvenirs. Ils achètent des souvenirs. Exercice 10. Le texte numéro 4. Ma ville. Lisons ensemble. Читаємо разом. J'habite une belle ville de la France. Il y a un quartier très agréable pour se promener. On peut faire du vélo dans un parc. Dans le centre de la ville, il y a un très joli quartier avec de bons restaurants. Aussi, il y a des bus, des vélos et un métro. C'est pratique pour aller d'un centre à un autre, pour aller à l'école, à la piscine, au stade ou encore au théâtre, parce que la ville est très grande. Il est agréable de marcher dans les petites rues pour admirer l'architecture des maisons. Ви побачили, що цей текст вже більш насичений лексикою, тому будьте уважні, у вас все вийде. Lisez, traduisez et puis racontez. Exercice 11. Останній текст. Le texte numéro 5 має назву Ma ville natale. Моє рідне місто. Ma ville natale. Тобто місто, де ви народилися. Так само читаємо разом, одночасно зі мною. J'aime beaucoup ma ville. Dans ma ville, il y a beaucoup de parcs publics. Dans les rues, il y a de grands arbres. Il y a aussi des musées, des monuments, un théâtre et des cinémas.
Nous prenons les bus, le métro, les trains pour nous déplacer. Il y a aussi des taxis, mais c'est un peu cher. Le vélo n'est pas très populaire. Il y a beaucoup de voitures. Mais les voitures ne circulent pas au centre-ville. C'est pourquoi le centre-ville est très calme avec ses jardins et son архітектура. Цей текст теж дуже цікавий для вивчення. Зверніть увагу на слова «une ville natale» – рідне місто, «une ville natale», «se déplacer» – пересуватися, пересуватися містом, «se déplacer», «se déplacer». Друга частина цього тексту. Dans la ville, il y a beaucoup d'écoles et quelques universités. Les gens peuvent y apprendre le théâtre, la danse, la peinture, la musique. Il y a aussi des piscines et des clubs de sport pour être en forme. Чудово! Отож, самостійно опрацюйте всі ці 5 текстів, а потім вже переходьте до наступної вправи. Exercice 12. Parlez de votre ville. Розповідайте про ваше місто. Попрацювавши над текстами, вам буде вже неважко скласти розповідь про своє місто за таким планом. J'habite. Ma ville natale est. Dans ma ville, il y a. C'est une ville. Яке ваше місто? On peut aller. Куди можна піти? On peut visiter. Що можна відвідати? J'aime ma ville parce que. Мені подобається моє місто, тому що. Продовжіть кожне речення. Використовуйте різноманітну лексику. Спочатку напишіть свою розповідь, а потім вже розповідайте. Écrivez et racontez. Les mots nouveaux. Протягом заняття ви зустріли такі нові слова. Узагальнимо їх ще раз, разом. Une rue, une avenue, un boulevard, un trottoir, une route, une autoroute, une chaussée, un carrefour, un feu, un passage clouté, une rivière, un pont, un quartier, un centre, un banlieue. Un immeuble, une usine, une ville natale, se déplacer, se promener, s'arrêter, s'adresser. Ви бачите 4 дієслова, які ми зустріли сьогодні, всі вони мають частку «se». Це зворотні дієслова – пересуватися, прогулюватися, зупинятися, звертатися. У французів, нагадую, ця частка стоїть попереду дієслова. Se déplacer, se promener, s'adresser, s'arrêter. Отож, ваше завдання – devoir et leçon. Звичайно, попрацюйте з новими словами. Перечитайте їх тричі. Складіть з ними коротенькі речення. Використовуйте уяву, розповідайте, розмовляйте. Уявляйте будь-які маршрути своєї прогулянки. Потім перегляньте заняття вдруге, щоб закріпити цю лексику та вже запам'ятати назавжди. І, як завжди, перед початком наступного заняття ще раз все повторіть. А я чекаю вас на наступному занятті. Воно буде теж цікавим та корисним для вас. Отож, mes amis, à bientôt, je vous attends. Bonne chance!